Дякую, що цікавитесь. Я теж часом читаю, мені підказують про різні інтерпретації цієї законодавчої ініціативи. Насправді, якщо так більш-менш сухо так сказати, то це мова про можливість для громадян України, військовозобов'язаних, які на даний час не можуть виїжджати за кордон, можливість виїжджати за кордон на умовах добровільних щомісячних внесків на рахунок ЗСУ. Мова йде про те, що технічно, щоб громадянин, там, який на тих умовах хотів би виїхати на роботу за кордон, залишив там суму, яка дорівнює 5 прожитковим мінімумам. На сьогодні це приблизно там 13, ну якщо точно 13420 на сьогоднішній день. Ну, це розрахункова одиниця. Може всі подивитися, скільки це, так? На рахунку в українському банку і з обов'язком щомісяця цей рахунок під час перебування за кордоном поповнювати на суму податків з мінімалки, податків всіх, тобто і нарахування, і відрахування, тому що деякі ну, враховують лише частину податків. Там насправді це виходить там приблизно 2700 з чимось там на даний час. Це щомісячний, скажімо так, бонус для ЗСУ там за те, що громадянин в цей час працює за кордоном. Та якщо умовно там хтось скаже, там що не знаю, громадянин виїхав би і пропав би, умовно кажучи, то от ця сума вона би дозволила там майже там півроку закривати це питання. Фінансове, свій обов'язок перед державою, і за моїм, скажімо так, задумом у громадянина, який би не дотримувався цих умов, на які він добровільно погоджується, у нього виникали би проблеми вже під час повернення в країну, тому що ну він не виконав взяти на себе зобов'язання. І тут теж, до речі, багато маніпулюють, тому що так у нас там за конституцією передбачено, що ніхто не може там завадити громадянину України повернутися в Україну. Але у нас спробуйте повернутися, наприклад, без паспорта в Україну. Ви не повернетесь умовно, або там ще інші якісь є випадки. Тобто тут мова про те, що в такому разі громадянин сам на себе візьме цей обов'язок добровільно, і він мусить його дотримуватися. Це основні там, скажімо так, технічні параметри і цифрові, скажімо так. Навколо цього там я чув там варіанти, там що 13 тисяч чимось там щомісяця, там і так далі. Тобто різні інтерпретації. Ну і плюс там ясно, що багато інших там маніпуляцій навколо цієї законодавчої ініціативи, яка, на жаль, напевно, не має великі шанси на те, щоб бути ухваленою. На жаль, тому що у нас модно дотримуватися позиції там ховати голову в пісок, так робити вигляд, що ми там не помічаємо ніякі там проблеми, і ніби там все добре. Ми там рвемо на собі сорочку, що ми там такі патріотичні, все у нас гаразд. А насправді там купа проблем, в які ми самі себе ще втягуємо додатково. Тобто ті ж виїзди за кордон за неофіційні там комусь там хабарі там 5-6 тисяч, чую там, що і 10 тисяч дають, деякі рішають через якихось посадовців, тому що повідомляють деякі громадяни, які вже виїжджають за кордон, що вони виїжджали там, їм ставили печатку, там все, вони там легально виїжджали. Деякі виїжджають там, як кажуть, псячими стежинками, десь там стежками платять гроші, їм показують напрям от сюди там, да, і вони кудись там йдуть, ризикуючи, і так далі, і добираються в іншу країну. Ну, це в цілому погано, тому що ми створюємо проблеми для наших громадян. І якщо дивитися в майбутнє, то не складно уявити собі, з яким настроєм виїжджають і з якими емоціями щодо рідної держави виїжджають ті громадяни, які там позичили, там десь заплатили тих там 5-6-10 тисяч для того, щоб просто виїхати за кордон. У мене ще була така. Однозначно, ми і, до речі, в частині там військоматів, як по-старому, там ТЦК та СП, теж самі створюємо умови для того, щоб ті люди там
які ну, трішечки піддатливі да, таким спокусам, що вони там вирішували різні справи за неофіційні ці, за неправомірні якісь винагороди. Легко було б зробити, щоб неможливо було там корупцією займатися і там, і на кордоні. Тобто просто для цього треба мати бажання. Іноді є підозра, що можливо хтось спеціально створює такі корупційні якісь можливості для того, щоб потім там з якихось цих схем, можливо, там десь хтось і ділиться кудись. Я ж не знаю, цього свічку не тримав, як кажуть. Цей, скажімо так, як завдаток, да, там гарантійний такий внесок 5 прожиткових мінімумів, він повернеться громадянину у разі, коли він там уже повернеться додому з-за кордону, але він щомісяця все одно зобов'язується сплачувати приблизно там тепер вже ближче до 2700, да, податки з мінімалки на рахунок ЗСУ. Це він мусить сплачувати. Якщо він їх не буде сплачувати, у нього вже будуть проблеми при поверненні. А той внесок він повернеться громадянину. Він просто там певний час може використовуватися, ну, навіть якісь технічні проблеми у нього можуть бути там за кордоном, а в цей час він дає, за мою пропозицію, так, дає дозвіл банку щомісяця з цього рахунку перераховувати на рахунок ЗСУ от цю суму. Філософію, яку я заклав в цей законопроект, тут жодних корупційних ризиків немає. Тобто це все технічні дії, скажімо так, і ті ж ТЦК, вони можуть виконувати тут лише технічну роль. Тобто, це знаєте, коли там, якщо ви кудись звернулися і вам там за певний час не надали відповідь, то це вважається позитивною відповіддю, так і тут. Тобто тут немає в цьому законопроекті можливості для ТЦК щось рішати. Тобто вони, у них там технічна функція. Багато хто звертаю увагу на те, що а ось, а якщо б була б така норма у нас, то багато б виїжджало там і було б там кому захищати вітчизну. Це дуже популярна маніпуляція навколо цього. Справа дуже проста. Я ось недавно повернувся з Костянтинівки, там та зона так близька до лінії розмежування, лінії фронту, і спілкувався вкотре там з хлопцями на передовій. Всі адекватні, нормальні там захисники, яким респект і вдячність за те, що вони роблять в цей час, зазначають, що їм там не потрібні ті, яких військкомат не заганяють погрозами і примусом. Просто з них там суцільні проблеми. Тому абсолютно адекватно і мудро виглядає, якщо громадянин з різних причин не може або не хоче навіть захищати вітчизну і немає якогось там особисто взятого на себе обов'язку це робити, від якого він, наприклад, контракт умовно там він підписав там з збройними силами, потім починає там десь кудись там віряти. І в тому випадку, якщо він навіть не хоче, він там не потрібний. Він там, як зазначають самі хлопці з фронту, ті, яких заганяють погрозами і примусом, це як правило, що з ним відбувається. Вони відмовляються виконувати накази, вони залишають позиції та підставляючи своїх колег. Вони, на жаль, тікають там та здаються в полон. І навіть є і гірші варіанти, які навіть не хочеться озвучувати, що теж буває, на жаль, коли от заганяють туди тих, які з різних причин не хочуть захищати вітчизну. Захист вітчизни це є почесний. Так, обов'язок і почесна справа. І не можна це робити примусом, тому що з цього нічого не виходить. А крім цього, ще й на цих, яких заганяють туди погрозами і примусом, держава витрачає чималі кошти, яких дуже не вистачає. Відомо, що ми армію мусимо отримувати лише з тих коштів, які самі, скажімо так, з податків і зборів, які ми збираємо самі в держбюджет, їх не дуже вистачає. А іноді в деяких підрозділах може бути навіть, вибачте, половина тих, які, на яких самі командири зазначають, що вони не можуть розраховувати в справах там захисту вітчизни. Так для чого ми тоді витрачаємо кошти? Хай би вони працювали в тилу. А якщо немає роботи в тилу, такої, яка дозволяє громадянину забезпечити себе і сім'ю, але є у нього можливість там виїхати за кордон та працевлаштуватися на значно кращу зарплату,
Та хай їде, він тоді і свою сім'ю забезпечить, і буде мати можливість донатити. А абсолютно більшість людей, опинившись там в умовах, коли їм достатньо для проживання і є можливість там мати якийсь запас, коли країна в небезпеці, вони точно допомагають. А що може допомагати безробітний, який сам потребує соціальної підтримки в тилу, так? А ще й, знаєте, є ситуації, коли, наприклад, там з тієї категорії, які самі розуміють, що вони там не можуть, да? Це їхнє рішення внутрішнє, вони розуміють, що вони не можуть воювати за країну, навіть, можливо, там всередині десь маючи розуміння, що треба комусь захищати. Так вони ще й мусять десь там звільнятися з робіт, тому що на роботи приходять і легше там знайти, та, військовозобов'язаного, де він офіційно працевлаштований. Або переходять там в такому середньому варіанті, теж погано, але переходять на гроші там зарплату конверти, або взагалі звільняються. І є немало ситуацій, коли там, вибачте, жінки десь працюють, щоб якось тягнути сім'ю в цей час, а деякі чоловіки там просто десь переховуються, тому що вони бояться вийти на вулицю, тому що тут бачите, що робиться там, представники ТЦК хапають людей, там затягують силою, застосовують там, да, рукоприкладство до них. Це просто ганебно взагалі, і це шкодить комплексно, і це створює приємну картинку для ворогів. Уявіть собі, там це створює враження, що в нашій країні прекрасні, нібито немає вже нікого там бажаючих, готових захищати вітчизну, немає сміливих патріотів, які готові це робити. Тому треба це робити там, не знаю, під дулом якоїсь там якоїсь зброї. Треба там погрозами, що ми тебе посадимо, там десь застосувати силу, затягнути і змусити захистити. Я іноді запитував у колег деяких або у інших там десь представників там вищого ешелону влади, так, запитував, наприклад, а скажіть, будь ласка, а якби уявіть собі, що у вас там є право на державну охорону. Ну, воно є там лише у кількох там посадових осіб, але уявіть собі, що воно у нас є. Ви би довірили охорону себе, а особливо своєї сім'ї, тим, які б сказали, от ми не хочемо вас охороняти, от не хочемо вас охороняти. А вони так дивляться, там не раз було такі розмови. Ти що, типу, звісно, що ні. Ага, тобто себе і свою сім'ю ви би не довірили охороняти тим, які не хочуть це робити. А значить, вітчизну захищати можна тим, які це не хочуть робити. Ну, логіка зашкалює, називається. Минулого року під час розмови з хлопцями-добровольцями, в силу там якихось цікавих обставин, мене оточують переважно добровольці. І навіть 5 моїх громадських помічників пішли добровольцями на фронт. Так ось, спілкуючись з тими, які пішли самі захищати вітчизну, я отримував такі меседжі, один з яких, до речі, я навіть додавав до звернення до міністра оборони, там ще до когось, закривши ім'я, тому що я знаю, що система нас дуже вміє там карати сміливих. І там доброволець зазначав так, що те, що держава закрила кордон, встановила заборону на виїзд для чоловіків 18-60, те, що колишні представники військоматів, да, ТЦК, силою заганяють громадян, чоловіків в армію, принижує, ображає нас, каже, як добровольців, тому що виходить, що і ми тут лише тому, що держава закрила кордон і нас туди загнали примусом. А каже, я ж прийшов сюди свідомо, сам, добровільно захищати нашу країну від агресора. І я не хочу бачити тут поруч тих, яких заганяють погрозами і примусом. Ну, і той хлопець, чий меседж, да, лист до мене я там додавав без прізвища до звернення до міністра оборони, він ще й командир певного рівня, він казав, що серед тих, які от таких загнаних примусом, були випадки, що навіть на нього, як на командира, каже, двічі лізли зі зброєю, да, тобто мало того, що вони там, да, не виконують накази там і так далі. Але правда, він казав, що коли там, якщо є якась благодійна допомога там, то вони швидко приходять і теж хочуть отримати. Да? Тобто, тому це ми створюємо самі собі проблеми непотрібні. Треба розраховувати на підвищення мотивації. І, до речі, я
подав не один, не два, там немало вже законодавчих ініціатив за цей період воєнного стану, якраз спрямованих на підвищення мотивації, на можливість там більше коштів отримувати в бюджет і спрямовувати їх на підтримку, на забезпечення військових і соціальну підтримку їх родин. Це я вважаю важливим, да? Тобто не намагатися там якось когось заганяти примусом, а навпаки підвищувати мотивацію, щоб хлопці, які пішли добровольцями, почувалися захищеними, і вони, і сім'ї, щоб вони розуміли, що до них ставляться гідно, щоб не було таких сигналів, як, наприклад, там один з тих, які є двічі добровольцями, тобто був учасником АТО на добровільних там засадах, і лише після того, до речі, після того, як ми проголосували в нашій каденції, отримав статус, тому що там були нюанси, не отримали. І після 24.02.22, уже маючи трьох неповнолітніх дітей, все одно пішов знову одразу на фронт добровільно, і він каже, що ми тут почуваємося як раби. Тобто до нас ставлення від командирів як до рабів. І я казав нашим колегам, зокрема з профільного комітету, що це проблема, якщо двічі доброволець каже, що він почувається як раб там, це погано. І навіть я показував їм, що той же військовий двічі доброволець там десь в Фейсбуці писав, наприклад, що якщо так будуть іти справи далі, то скоро почнуть зникати офіцери. Я кажу, ви розумієте, з яким вогнем ми граємося, да? Там, демонструючи таке ставлення до хлопців, які захищають батьківщину там на передовій. До них треба гідне ставлення демонструвати. Їм треба забезпечувати адекватну можливість там іти в відпустки. Там, да? У мене один з друзів працює з 16-го року на війні, там, скажімо так, в спецпідрозділі. Так у них достатньо адекватно, навіть під час воєнного стану, їм там раз на 2 місяці дають, якщо не помиляюсь, на 5 днів, здається, там та таку відпустку, тому що система має розуміти, що це є прямий зв'язок з боєздатністю тих хлопців там. Коли він там рік, а деякі більше року там не бачать свою сім'ю, там в таких умовах живуть. Тобто це ж проблема. Тут іноді там за тиждень другий там хтось критично втомлюється і вже не має тої працездатності. Навіть ми з вами та можемо розуміти, що довго би говорили, то вже би було важко, так? А хлопці там сидять і плюс там десь затримують зарплату, або там отримав поранення, пішов, йому там щось не виплачують, і куча цих проблем. Цього взагалі не має бути. І ті ж законопроекти, які я подавав про автоматизацію тих процесів надання того статусу учасника бойових дій. Як це? Я там звідти привіз, я кажу, да, там черговий сигнал про те, що скидаються по 500 гривень для того, щоб там порішати їм надали той статус УБД. Ну, як це може бути? Це ж в воюючій країні взагалі такого навіть натяку на таке не може бути, не має бути. Або там ці ж борги, скажімо так, навіть коли вже найгірше стається, і то зрозуміло, не вистачає коштів. Я запропонував, давайте віддавати цими облігаціями, та? Тобто, раз ми в боргу перед ними, окей, ми кажемо чесно, дивіться, у нас поки що немає, у нас є там частина суми, а частину ми пропонуємо вам за вашої згоди отримати облігаціями. Це ж найбільш захищені внески, так, облігації державні. Деякі навіть не бідні люди їх гроші тримають, так, в цих облігаціях державних, тому що це найкраще, ніж банк вважається. Окей, хай там потім їхні діти, внуки заберуть ті кошти, захищені вже від інфляції і так далі. На це ми теж не йдемо, хоча там останнім часом десь я, ну, принаймні ознаки були, що хтось мене почав трішечки чути в цьому напрямку. Я за прагматичний підхід, я за мобілізацію здорового глузду, щоб ми діяли максимально прагматично в цей час, і це дозволить нам бути більш стійкими, так, більш ефективними в боротьбі проти рашистської агресії, на моє переконання. Цей етап називається розгляд в комітетах, і звісно, що для того, щоб цей законопроект міг вийти в зал на голосування, має бути позитивне рішення головного комітету, комітету нацбезпеки, оборони і розвідки. На жаль, я глибоко сумніваюся, що вони можуть дати таке зелене світло, тому що оборонний сектор, як правило, виступає проти
всього такого, що я називаю мобілізацію здорового глузду. На жаль. Ну, я це кажу, що або через якісь емоції такі, тому що я розумію емоції людей, але коли на кону доля країни, напевно, треба якось своїми емоціями впоратися і бути більш прагматичними, на мою думку. Або я не виключаю, що іноді такі ось дії проти логіки та проти там проти здорового глузду можуть бути від когось можливі свідомо для того, щоб зробити нас комплексно слабкішими у цьому протистоянні з агресором небезпечним. Все може бути, я не виключаю це. Я не зустрічав альтернативного в сенсі, от коли є там час для того, щоб подати альтернативні законопроекти, наскільки я знаю, немає, тому що вони би були там з дефістом 1, 2, 3 далі. Цілком може бути. Особисто я не сприймаю такий підхід. Ну, можливо, мені там простіше, тому що я там для себе ще на 19-му році там вирішив, що якщо там оберуть, 5 років працюю, більше не балотуюся, тому я не переймаюся цими там рейтинги, там піари і так далі. Тому я просто дію так, як я вважаю правильним, і як бачу, відчуваю, що вважають потрібним, доцільним. Очевидно, більшість моїх виборців. Тому мене там не цікавить там потенційно, чи це може викликати якийсь там ажіотаж, чи ні, там, чи резонанс. Мене просто не цікавить. Якщо хтось робить це суто для якогось хайпу, ну, я це не сприймаю, або сприймаю дуже негативно, скажімо так. Але якщо будь-хто там, бо є ситуації, коли там інші якісь, ну, умовно, там, якщо говорити про, не знаю, про ті ж там, чи відпустки, чи ще щось там, якісь речі, або там про тих строковиків, яких там не зрозуміло, для чого там ми тримаємо стільки часу, там, або про автоматизацію надання статусу учасника бойових дій. Я бачу, що деякі там часом з опонентів беруться на прапори і рухаються. Ну, хай, якщо б був толк з цього, якщо б там був результат, то я би був радий і з радістю проголосував би там за будь-кого там законодавчу ініціативу, якщо по суті вона відповідає тому, що я би хотів і мої виборці підтримують реалізувати через законодавчі зміни. Навіть якщо це б внесли там, не знаю, так, найзапекліші, не знаю, опоненти, яких я дуже не сприймаю, типу там Порошенка чи ще когось. Головна справа і зараз доля країни на кону, треба діяти максимально оптимізовано, ефективно. За час воєнного стану я лише один випадок пригадую, коли пропозиція від військового керівництва не була реалізована через ухвалений законопроект в залі. Це стосувалося, коли Генштаб через одну з колег пропонував внести зміни там в статут і прибрати кілька слів там з норми, яка передбачає можливість застосовувати зброю метою припинення правопорушення. Вони пропонували прибрати слова там, але при цьому не заподіючи смерті військовослужбовцю. Це на етапі там після реєстрації піднялась дуже велика інфохвиля, і потім ініціаторка офіційна, скажімо так, яка діяла на прохання Генштабу, відкликала той законопроект, який досі ще згадують, тому що треба ж маніпулювати. Решта всі пропозиції від військового керівництва дуже швидко ухвалюються, коли потрапляють в зал, і, як правило, там часто з конституційною більшістю. Навіть коли йшлося про підвищення відповідальності для військовослужбовців, коли я, наприклад, голосував жовтою кнопкою, я пояснив, чому там, тобто комунікуючи з військовим, я переконаний був, що це не варто робити в цей час, то там було теж там 304, якщо не помиляюся, тобто теж конституційна більшість. Інші рішення, ну, іноді ми там бувають такі, да, десь з крайнощі в крайнощі, да, умовно там, то там нульове розмитнення, потім там навпаки там скасовуємо, то щось там запровадили, потім знову там скасовуємо, і так ніби закінчилась війна там, хоча запроваджували з поясненням, що це через те, що у нас там повномасштабна війна і там ось треба, а потім проходить якийсь час і ми там протилежне рішення, я кажу колегам, така ж війна ж не закінчилася, а що змінилося, чому ми там вже протилежне. Це стосується частіше там десь економічного блоку, і це теж трішечки негативно впливає взагалі на економіку, яка у нас, на жаль, напівлежача, тому що економіка хоче мати більш-менш прогнозоване там майбутнє.
Ось тут, я думаю, що у нас є проблеми, десь там хитання з боку в бік. А в цілому я помічаю, що тепер в цей час активно поширюють таку тезу, що у всьому винна Верховна Рада, у всьому, що відбувається, і навіть буває таке, що от я там якось підвозив військового, там який в відпустку приїхав, я там побачив, я там підібрав і кажуть, десь там до Коломиї підвозив. І по дорозі він не знав, хто я там. Ми просто спілкувалися. Я розумів, що він їде в відпустку, там з якими емоціями, я щось запитував. Там просто він розказував. Потім вже дійшло до того, що він в якийсь момент каже: а от як ми там переможемо. Перше, що ми зробимо, ми от приїдемо в Київ і прямою наводкою в Верховну Раду. Там треба знищити цих сволочей, він каже. А я так через зеркало, він там на задньому сидінні, кажу: а от один з сволочей перед вами. А він так завис, типу. Я кажу: це нормально, спілкуємося далі. Я просто працюю в парламенті. Він, напевно, там, ну, машина у мене скромна, тому він, напевно, не допускав. І плюс мій вигляд якийсь не скромний для народного депутата. Він трішки так за, кажуть, ну незручно стало. Я кажу: ні, все окей, спілкуємося далі. Я почав з'ясовувати, я кажу: все добре, спілкуємося. Мені просто цікаво, чому ви, у вас такі негативні емоції. Він називає один якийсь там. Я кажу: так це ж рішення Кабміну. Ну, нам командир сказав, що Верховна Рада. Я кажу: так вам командир сказав, але це рішення. Потім далі. Оце. Я кажу: так це ж наказ Міністерства оборони регулює. Ну, нам командир сказав, що це Верховна Рада. Кажу: так хто сказав? Потім він доходить вже до того, він каже: от сказали, що ви хочете забрати всі пільги у військових. Я кажу: скажіть там, Іван, от ви там воюєте, всі там, да, в окопах і далі, і у вас є певні пільги, кажу, там, ну, там на комуналку, ще щось, на проїзд. Я кажу: от уявіть собі там, хтось, ваш сусід там в силу якихось обставин там набере там цих пільг на місяць, там набирає, не знаю, на 3-5 тисяч, а ви там на 100 гривень. Це справедливо? Ні, це не справедливо. Я кажу: так от йде мова про потенційно, про те, щоб монетизувати і надавати всім грошима там однаково. Ну це нормально. Я кажу: так от це про це йдеться, хоча того законопроекту ще не було, що оце от вже атакують. Ну нам командир сказав, я кажу, знову командир сказав. Ну, тому враження, що це якісь там командири, не знаю, там частина з них там просто якось розпалюють якусь там ворожнечу всередині і якусь ненависть, наприклад, до парламенту. А люди часто не розбираються. А тим більше військовим там є коли розбиратися, вони там, да, у них купа інших проблем. І в суспільстві теж часто не розбираються. Навіть сьогодні там перед нашою зустрічю мене там запитувала людина, ну, з вищою освітою, все, вона там мені кидає там: ось, а правда, що там от є статус дитини війни, і там по 12 тисяч гривень в місяць будуть платити цим там, да, до там до повноліття. І кидає, я кажу: а де ви це почули? Кидає мені там відео, де ніби це говорить Стефанчук. Голос схоже на голос Стефанчука, а губи інакше. Я кажу: так подивіться, по губах видно, що він не то говорить. Кажу: це я прошу завжди там, подивіться, чи є номер, дата рішення, можна перевірити. Цього дуже багато маніпуляцій, і це, я думаю, що це точно або зовнішні, або внутрішні вороги маніпулюють для того, щоб хитати суспільство, і ясно, точно не з добрих намірів щодо нашої країни.